Прывітанне. Сёння 25 студзеня. Гэта падкасты пра верміферму Фаланстера. З вами Михаил. Сёння наша тэма гэта вы даведаецеся, як мы кампасціруем смецце. Вельмі проста ўсё адбываецца. Значыць, вось гэта наш вермікантейнер. Тут созрае кампост, гэта ежа для чарвячкоў. Значит, як сюда все наполняется? Я вас отчиняю. Тут, бачно, есть наши любимые дрозофиловые мушки, бачите, листья, розный субстрат. Что я сюда додам? Я спочатку сюда додам смецце, пасля засыплю грунтом и покрою соломой. Таким чином у нас будет, я спадзяюся, колькость мушек, магчыма, зменшится трохи. Значит, что мы робим? Я иду за мульчированным материалом. У нас есть солома, как я уже показывал, у нас есть солома и листья. Я возьму листья покуль, мне подается, у нас его больше, его можно покуль больше активно використовувати. И я зараз иду за смецце. Это наше смецце, бачите, оно переполнилось, уже не змяшчаецца, и тому мы его сегодня утилизуем. Утилизация отбывается вельмі просто. Ставим крышку. Просто сметница переворачивается. И все, что тут есть, назбиралось, вытекает. О, это то, что я не чекал. Зараз. Треба, как под рукой было нечто. Трохи вылилось со сметницы, тому треба быть готовым к этому моменту. Опс. Давайте мы її спочатку трохи Так. І треба, щоб усе це не розповсюдилося далей хоча б. Ладно. Ось це, да, такі... Що ми робимо з цим сміттям? Ми його трохи, якби, розкидаємо таким чином. Це, бачите, щось вже почало гнити, кожушки бананок, фісташкові які штуки. Ось, і я додаю, зараз я додаю зверху трохи глеби. Ну, це ось попередній компост, по сутності. Ось посипаю таким чином. Ось таким чином. Посипаю зверху. Кажуть про 5 см вишиню, у нас не буде 5 см, ми не будемо тратити 5 см. Але ось це те, що я перше додав, вже глеба трохи поглинаю і плюс додаю листи. Ось, насипаю листами. Можна їх так трохи потрушити, не худший просто созреють. Ось так, зробили. Ну все, короче, щось відбулося. Для того, щоб лепш перегнивало, я додаю води. Все. Звичайна вода, ось яку ми забавляємо, п'ємо самостійно. Все, таким чином, що у нас відбулося? Ми закомпостували, покуль призачиняємо эту. Ось так, лист. І звичайне наше діяння – це підписати, коли заносилося сміття. Значить, сьогодні у нас 25 студеня. І ось бачите, опошній раз ми заносили 28 аж снежня. Я записую, що у нас 25.01.19 занято третє, значить, закид сміття. Ось, значить, це все, що я зараз роблю. Я просто прибираю за собою. Прибирати за собою, звичайно, треба, бо ось цей ґрунт у нас ще послужить. Это наш вермиконтейнер. Я его трошки причиняю. Кислород – это самое важное, аэрация, да, потому что аэрация дозволяет худшей гнить, гореть. Гниение – это процесс горения, только довольно заповоленный. И тому невеличко отчинять
Адчыняць усю гэту канструкцыю, каб туды заходзіла кісларод, вельмі важна. Вось я яе накрываю. Перасоўваю. Зацягваю клей. І зараз, да, зараз вось частка пераносу гэтага контейнера. Опс. Таким чынам ось адбылося. Таким чынам, да, прыберу я трошки пазней, але што мы сёння зрабілі? Сёння мы закампасціравалі чарговае смецце, вось арганіку, і праз нейкі час гэта смецце трошки падкампасціруецца і пойдзе у харчы чарвячкам. Вось, на сёння ўсё, з вами быў Михась, подписывайтеся на канал, гэта былі размовы пра верміферму Фаланстера. Як зрабіць Zero Waste, Organic Zero Waste у вас у кватэры або ў офісе.